Спочатку захворів чоловік. Зрозуміло. Температура вчора перший день підвищилась. Вчора вечором піднялася температура до 38. До 37,4. Температура і просто як і слабкість, наростаюча слабкість. Да. Да. На прийомі у сімейної лікарки Оксани Манжурової пацієнтка з підозрою на ковід. Після огляду жінці зробили експрес-тест. Результат позитивний, підтверджує лікарка. За останній місяць захворюваність по ПМСД становить 151 випадок на ковід. За останні два тижні відмічаємо збільшення захворюваності на ковід. У мене 5 випадків за тиждень буває виявлених. На даний час ситуація з ковідом на Хмельниччині загострилася, каже завідувачка інфекційного відділення номер 4 Хмельницької інфекційної лікарні Ольга Дурдас. Зважаючи на високу заразність, вона не виключає, що це є новий штам ковіду Кракен. За останні два тижні йде збільшення у 2 рази. На даний момент в нашій лікарні перебуває 102 хворих, а також 24 дитини з ковідом. Це люди старшого віку, а також діти раннього віку, особливо це до 3 років, а також до року діти. Є складні випадки і в реанімації. Є в нас випадки, коли дитина була на під ШВЛ у реанімаційному відділенні. Найбільша загроза становить по ковіду для людей, які мають супутню патологію. Це підвищений тиск, це цукровий діабет, це люди, які перенесли інсульти або інфаркти. Ольга Дурдас розповідає, що Кракен відрізняється від попереднього штаму. Даний ковід є заразніший, ніж попередній. І проявляється складніша ситуація випадків в тому, що потребують більше кисневої підтримки. Інкубаційний період скорочується в терміні від декількох днів, від 1 до 3 днів. Симптоматика не відрізняється суттєво від попередньої. Це є підвищення температури, це є кашель, це є утруднене дихання, може бути гастроентерологічні прояви, такі як діарея, блювота, сильна слабкість. В більшості випадків це висока лихоманка і людям важко дихати. І кашель. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.